Місяць відвідують курси самооборони Юлія та Ксенія. З їх слів, навички самозахисту додають впевненості у своїх силах. Сьогодні відпрацьовували боліві удари, захист, якщо тебе починають душити чи нападають на тебе зверху. Ну, це дуже корисна інформація. Зараз нелегкий час, і кожна жінка повинна себе захищати, тому що багато є кривдників, від яких захистити повинна кожна себе людина. У мене маленька дочка, їй 11 років, тому хочу її захистити і себе захистити. Всі вправи були корисні, тому я всіх закликаю ходити на ці курси. Заняття проводять представники молодіжної організації Таті Кадзе, Юлія та Олег. Зараз ми розглянемо ситуацію, коли вас вдаряють ногою в живіт. Ми робимо крок в сторону, хватаємо за шию та робимо. Далі тренери з дівчатами відпрацьовують техніку. Курси самозахисту почали проводитись 25 лютого 2023 року, говорить тренерка Юлія. В нас приходять всі бажаючі, хто хоче навчитися самозахисту. Також в нас є ідея зробити курси для жінок-військових, тому що зараз їх захисники знаходяться на фронті, вони тут самі, їм потрібно себе вміти захищати. Олег займається айкідо 6 років, далі почав вивчати вправи самозахисту. Набуті знання та навички передає іншим, згадує історію зі шкільного життя. Був випадок, коли у школі прийшлося себе захищати, а якось з однокласником ми посварилися, і я вважаю, що в тій ситуації він був неправ, але він почав на мене летіти з кулаками. Але досвід і тренування айкідо допомогли мені в цьому, і я зробив йому больовий прийом і якось захищав себе. Тому і хочу, щоб люди ходили на курси самозахисту і могли себе захистити. Бо бувають і такі ситуації не тільки в мене, а й також у всіх людей. Тренування відбуваються один раз на тиждень у неділю. Заняття безоплатні для всіх охочих. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.